Одразу до надгарячого скандалу, який буквально шокує. На Вінниччині двоє поліцейських силою доставляють хворого студента до відділку та починають бити. Все це відбувається на очах третього правоохоронця, який не тільки не перешкоджає так званим колегам, але і радить бити хлопця в іншому приміщенні, де немає камер спостереження. Але і це не все. В руках люстратора – внутрішня переписка поліцейських. Про що, виявляється, говорять силовики на Вінниччині? Підійшов до мене патрульний, на то время він діючий, зараз його уволили, не знаю по якій причині, і показав їхню переписку в такій програмі, як Телеграм. Максимальна увага! Цьому гандону ще недовго осталось. Ці ДКшники-виродки в ліси. Я йому бензину сірником чірк і хай горять поки. Я за. Я також за. В мій багажник двоє влізе. Ще одного в наш шкаф засунемо. Варто сказати, що суворі будні вінницьких стажів порядку у люстратора на особливому контролі. Ми вже розповідали вам, як минулоріч на початку реформ один із поліцейських райвідділів Вінниці перетворили на катівню. Йому були нанесені тілесні ушкодження, була розсічена голова сторонніми предметами. Це є зафіксовано все в фотографіях. Після того моменту, як приїхав до нас люстратор, справу було направлено на розслідування, і справа була терміновано відправлена в суд. Проте одному фігуранту справи, здається, вдалося вийти сухим із води. Пам'ятаєте його? Олександр Вихрест, старший інспектор Вінницького відділу поліції, черговий райвідділу, який спокійно спостерігав за тим, як його двоє колег били хлопця. Ба більше, навіть допомагав. Сказав, що знімає відеокамеру, сказав, що краще пройти в ту кімнату, щоб свої нерви заспокоїти, то розібратися там вже. А вже поза камерою і сам долучився. Черговий тримав мої ноги, один з працівників поліції мене душив, інший зламав руки. Де нині третій фігурант справи за кілька хвилин. Та спочатку ще одна свіжа вінницька новина. Я знаходився на центральному автовокзалі, сидів прямо от на цьому місці, спілкувався зі своїм приятелем. У цей самий час до чоловіка підійшли патрульні та почали вимагати документи на якийсь транспортний засіб. Надайте документи, інакше я можу це розцінити як виконання законної вимоги. Пожалуйста, оцінюйте. Я говорю, я не учасник дорожнього движення. У мене немає автомобіля. Якщо навіть є він, то я стою, сижу, розговариваю тут. Я нічого не порушую. Закони України я не порушую. Коли поліцейські зрозуміли, що документів на транспортний засіб не отримують, то вигадали інший план. У мене є всі підстави вважати, так, що ви є небезпечна людина. Клас, клас. Я небезпечна людина. Маєте намір вчинити злочин. Те, що в Україні не паспортний режим і документи не обов'язково носити при собі, ніхто вже не слухав. Що таке? Що таке, ребят? Що таке? Що ти ламаєш ти? Що ти ламаєш? Що таке? За чого? За чого? Вони одягли на нього наручники і посадили в поліцейську машину. Жодних протоколів затримання на місці події ніхто не складав. А прибувши в райвідділ... Составили два протоколи по статті 185 і 173. 173, это, я так понял, это мелкое хулиганство, 185 стаття – это неповиновение поліцейським. Непокора працівникам поліції, да. Я зустрів цих поліцейських у місцевому суді та вирішив почути їхню версію цієї історії. Розмова довга, але вам сподобається. Чому ви заставляли людину представлятися? Були на то якісь причини? Є законна вимога працівника поліції. Людина її не виконує. А ви можете відповісти за свої дії? Чи ваш колега буде говорити? Мій колега буде говорити. Зрозуміло. Людина відмовилася, по-перше, і називатися, і відмовилася надавати будь-які документи. Так. І тому ви вирішили що? Згідно законодавства діяти. Так, як говорить нам буква закону. Це що треба робити? Що треба? Ну, згідно законодавства, ж кажете, згідно законодавства ви повинні були що? Фіксувати особу. Так, як ви діяли далі? Я
як діяли? Діяли згідно закону. Для чого ви руки скручували йому, заламували? Троє чи четверо вас там було? Слухайте, я діяв згідно законодавства. Ну що це за законодавство? Це якийсь первісний лад. Це що, рабовласництво якесь чи що? Ну як? Знаєте, що таке, стаття 365 Кримінального кодексу? Знаєте таку статтю? Звичайно. Це що? Слухайте, у нас з вами допит, чи як це? Чого допит? Я вас запитую, ви ж працівник поліції, я громадянин. Чому? Я екзаменатор. Я не зобов'язаний. Я громадянин України, який сплачує податки. Так. За мої кошти ви працюєте. Форму я вам купив, пістолет вам дав, камеру дав, все вам дав. Тому хочу дізнатися, чи знаєте ви закон? Звичайно. Ну, то що таке 365? Почитайте, будь ласка. Зараз це все є відкритому доступі. Ну, вам вже поговорив. Зараз 62-ї. Так, будь ласка. 62 стаття чого? Конституції України. Ну, і що там? Дивіться, я не поліцейський не зобов'язаний вам виголошувати всі деталі. 62 статті? Закону про національну поліцію, я перепрошую. То ви взагалі розбираєтеся? Так, я розбираюся. Послухайте. Що ви про що говорите? Будь ласка, правопорушення? Себе неадекватно. А що ви? А, ви мене звинувачуєте вже неадекватності зараз? Дивіться, оце представник поліції. Прокоментувати дії своїх підлеглих я попросив командира батальйону патрульних Дмитра Кисличенка. Та для початку дещо і про нього. Дмитро Кисличенко – колишній інспектор міліції Подільського району міста Києва. Колишній беркутівець. Принаймні про це свідчить ось це фото. Згодом, після сформування нової поліції, автоматично потрапив до її лав. Та тимчасово зайняв місце командира батальйону патрульної поліції Кременчука. Але там, під час проходження переатестації, не зміг підтвердити свій професіоналізм, порядність, стійкість і компетентність. Кисличенко Дмитро Миколайович повертається на ту посаду, де він перебував до призначення тимчасово виконуючого обов'язки. Тобто він повертається інспектором патрульної поліції міста Києва. Однак згодом таки обіймає керівну посаду у Вінниці. А тепер, власне, до нашої теми. Ви як оцінюєте дії працівників поліції? Правомірними оцінюю. Гаврилюк у нас нормальний працівник, учасник бойових дій. Доволі таки начитаний, читає нормативну базу. Згідно статті 62. Будь ласка. 62 стаття чого? Конституції України. Ну, що там? Дивіться, я не поліцейський не зобов'язаний вам виголошувати всі деталі справи. 62 статті? Закону про національну поліцію, я перепрошую. То ви взагалі розбираєтеся? Так, я розбираюся. Ну, тут все зрозуміло. То, може, дасте оцінку іншим підлеглим? Це я про листування патрульних із погрозами. Цьому гандону ще недовго осталось. Ці ДКшники-виродки в лісі. Я йому бензину сірником чірк і хай горять покидьки. Я за. Я також за. В мій багажник двоє влізе. Ще одного в наш шкаф засунемо. Робіть роздруківку, пишіть заяву, реєструйте, відділ поліції і буде правна перевірка. А що, перевірка? Дали відповідь. Я ж не знаю. Можете ознайомитись. Ну, що вони нічого не вбачають, нічого не встановлено, хто писав, як писав. Натомість Дмитро Кисличенко дуже цікавиться непрофільними питаннями, якими саме дізнаєтеся цієї неділі. Ще більше фактів та ексклюзиву у розширеному випуску «Люстратора».